Міський голова Віталій Тарелкін провів особистий прийом громадян, який традиційно проводиться кожен перший вівторок місяця. Серед питань тих, хто звернувся до мера Тернівки на цей раз – вирішення проблем побутового характеру в жилому багатоквартирному будинку по вулиці Маркова, вирішення питань забудівель та під'їзду крупного автотранспорту біля торгового комплексу «Маяк», вирішення питань побутового характеру та відносин між сусідами приватного сектору. Давайте я подойду, и мы с вами вместе. Да, или может быть сбить вот этот бортик, как-то сделать там, ну все равно же нужно это самое. В общем, мы надеемся на вашу помощь. Хорошо, все, спасибо. Серед присутніх були представники Тернівського житлово-комунального підприємства, керівників поліції та виконавчого комітету Тернівської міської ради. По всіх вищеозначених питаннях громадяни Тернівки або отримали вичерпні відповіді, або їх вирішення було доручено на розгляд та дослідження відповідних служб міста.